Більшість заправних станцій в Миколаєві стоять порожні. Тут відсутнє паливо. У деяких його видають в обмеженій кількості. І туди сягає черга декілька сот метрів. Більше 40 машин у черзі до заправної станції «Петрол», що розташована навпроти парку «Перемоги». Тут власникам авто продають бензин по 10 літрів в одні руки. За літр 95-ї марки просять 47 гривень. Зранку паливо тут продавали в необмеженій кількості, говорить Володимир Заїкін. В черзі чоловік стоїть вже півгодини. Буду стояти довго, мабуть, я так думаю. Скажіть, будь ласка, це ваше перше? Нема нічого. В Кремрогу вчора люди були, не знайшли. І тут уже так. Чекати Володимиру Заїкіному довго не довелося. На заправці сказали, бензину нема. Ми видавали з утра без обмежень. Ага. А зараз вже все, нема бензину. Купити 10 літрів бензину на цій заправці вдалося Георгію. Він у черзі простояв півтори години. З бензином, так, це поки не те, що ми йому змогли знайти. На заправці «Око» продають бензин та дизельне паливо по талонам для водіїв підприємства критичної інфраструктури. За такою системою працюють і на заправній станції ANP. Також тут продають паливо водіям, які зареєструвались в спеціальному додатку. Декому це не подобається. А кому удобно таке? Оператор розливу палива Олександр пояснює, так паливо продають за наказом керівництва. Тому що... На определенном количестве, когда заканчивается топливо, определенное количество остается в резервуаре, и надо заправлять его только по дизельному расчету. Дизельный расчет – это топливное приложение или топливные карты. Він же і допомагає водіям встановити відповідний додаток. Там ви знаходите саму АЗС на самой карте, в списке, в самом приложении. Потом вам начисляется литраж топлива после того, как вы оплатили, привязали банковскую карту. Вам на личный счет, топливный счет приходит литраж. После того вы только заправляете. Відсутність палива в Україні має об'єктивні причини – війна, зруйновані Росією нафтопереробні підприємства та нафтові склади. У скільки разів підвищиться ціна на паливо через тиждень важко спрогнозувати, говорить експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Вирішити позитивно такі питання може європейське втручання. Було скасовано акцизний податок, зменшено ПДВ з 20 до 7%, збільшено частку логістичних витрат в структурі ціни, яку ще декадно публікує Мінекономіки, збільшено гарантований прибуток трейдерів на 40%. Власне, все це мало б дозволити тим самим учасникам ринку завозити в Україну достатню кількість нафтопродуктів, нехай і лише через західний кордон. Тим більше, що вони обіцяли, що ніяких проблем з постачанням палива не буде. Втім, маємо те, що маємо. Зв'язатися хоча б з одним трейдером нафтових компаній журналістам Суспільного не вдалося. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.